Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Схвалено можливість продажу Хорватії гелікоптерів Ю Black Hawk згідно з повідомленням, розміщеним на вебсайті Агентства з оборонної співпраці та безпеки Департаменту оборони США. Планується можливе постачання восьми транспортних багатоцільових гелікоптерів разом з відповідним обладнанням, що оцінюється приблизно в 500 мільйонів доларів. У рамках цієї угоди гелікоптери Black Hawk будуть оснащені кулеметами М240, h на які планується придбати 18 одиниць цієї стрілецької зброї. У вартість угоди також входять 19 двигунів т 700 g 701 d з яких 16 будуть встановлені на гелікоптерах, а 3 будуть запасними. Передбачається надання інженерно-технічної та логістичної підтримки з боку уряду США та підрядників, а також інших пов'язаних з цим послуг і програм підтримки. Крім того, угода передбачає постачання тренажерів для пілотів та наземного персоналу, шоломів та спеціальних інструментів для обслуговування гелікоптерів. Основним підрядником є компанія Секорські, яка є частиною корпорації Локхідматан. Раніше Хорватія отримала чотири гелікоптери Ю 60 М, два з яких були придбані за кошти країни, а інші два були отримані від уряду США. Перші два блакхок були доставлені в Хорватію у лютому 2022 року, а інші два у грудні того ж року. Американські гелікоптери замінять радянськими вісімтами 171 в складі хорватських повітряних сил. Ю 60 Black Hawk є багатоцільовим гелікоптером, який був розроблений у 70-х роках і розпочав серійне виробництво з 1979 року.